Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Сьогодні у мене огляді блок живлення від бренду Cougar. А саме їхня нова лінійка блоків живлення Cougar GAX. Моделька в нас на 750 Вт. Це, можна так сказати, середня моделька саме в цій лінійці. Ну і, звичайно, вона підходить якраз для середнього по потужності ПК. Чим нас може потішити цей блок живлення, які у нього є фішки та яка у нього все ж таки начинка, все це ми дізнаємось сьогодні з вами у цьому огляді. Тому я вам раджу зараз підписатись на канал та натиснути на лайк. Виставляється блок живлення у фірмовій картонній коробці. Оскільки блок живлення у нас модульний, в комплекті присутні два кабеля PCL з двома 8-піновими роз'ємами на кожному, 24-піновий кабель для материнки, два кабелі по 3 роз'єми Molex, два кабелі по 3 роз'єми SATA, кабель живлення для відеокарти. Виглядає блок живлення дуже непогано. З обох боків присутній логотип виробника, у верхній частині наліпка з короткими характеристиками, у нижній частині розташований ексклюзивний вентилятор 120-мм. Практично безшумний завдяки тому, що була вдосконалена рама. Вона тепер збільшує концентрацію повітряного потоку, а спеціальні лопасті точно налаштовані для зменшення вібрації при будь-яких навантаженнях. На задній частині решітка охолодження, роз'єм живлення та кнопка увімкнення. На передній частині роз'єми під комплектні кабелі, оскільки блок живлення у нас повністю модульний, тобто підключаємо лише ті кабелі, які потрібно, та акуратно робимо кабель менеджмент у своєму ПК. По корпусу повністю виготовлений з металу чорного матового кольору. Міцний, немає ніяких люфтів та скрипів. Завдяки тому, що кабелі плоскі і довгі, тим самим це добре позначиться на циркуляції повітряного потоку. Зовнішній вигляд блоку живлення простий та класичний. Його виділяють два логотипи на спинках бренду. Ну і, звичайно, потужний ось такий 120-мм вентилятор і доволі таки привабливий логотип посередині. Ну і, звичайно, на що здатен цей блок живлення, зараз ми з вами побачимо. Всього в даній лінійці присутні три блоки живлення. Це на 650 Вт, 750 та 850 Вт. У мене модель на 750 Вт, але візуально усі моделі схожі, просто відрізняються потужністю. Крім цього, блок живлення пройшов сертифікацію 80+ Gold, що означає, він добре справляється з навантаженням та мінімально споживає енергії, тобто ефективність 91%. Також виробник заявляє, що GAX був розроблений і ретельно протестований для оптимальної роботи в середовищах з робочою температурою 40 градусів Цельсія. А для того, щоб він у вас працював справно, виробник обладнав його японськими конденсаторами для основного та резервного живлення, які без проблем працюють при температурі 105 градусів, щоб забезпечити комп'ютер стабільним електроживленням. Серія GAX була створена для забезпечення високоякісних виходів з надзвичайно жорстким регулюванням напруги, всього 3%, для забезпечення стабільної роботи. Щодо безпеки, то тут присутні усі можливі варіанти – це OSP, OTP, OPP, SCP, OVP та UVP. Даний блок живлення зарекомендував себе дуже навіть непогано, під навантаженням тримався гідно і, що найголовніше, вентилятор працює практично безшумно і це дійсно круто. Завдяки тому, що блок живлення у нас модульний, ви можете підключити лише ті кабеля, які будете використовувати. Всі інші зайві ви можете прибрати і вони не будуть займати вам зайвого місця у вашому системному блоці. Ну і, звичайно, як завжди, я попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, написати свою думку, що ви думаєте на рахунок цього блоку живлення. Ну і, звичайно, пишіть свої відгуки, хто використовує аксесуари від бренду Cougar, як вони вам. Чекаю вас в коментарях під даним відео. З вами був Юра, і на сьогодні це все.